І зараз я запрошую до слова Сергія Мельничука. Прошу. Доброго дня, шановні телеглядачі, радіослухачі. Тема, яку хочу підняти сьогодні, це внутрішня і зовнішня політика України. Що стосується внутрішньої політики, то ми всі з вами бачимо, що повністю відсутнє стратегічне планування в країні, і той ручний режим ведення економіки нас веде повністю в прірву. Більше хочу розгорнути нашу зовнішню політику, а саме це закон про так звану деокупацію, який зараз мусується і має вийти на обговорення в комітети. Але перше те, що закладено між рядками, а то й в рядках цього законопроекту, це те, що фактично хочуть легалізувати даним законопроектом Мінські домовленості. Саме ті Мінські домовленості, згідно яких ми маємо частину територій віддати. Мінські домовленості, які підписані терористичними організаціями, яких ніхто не може в країні визнати терористами, хоча бійців різних структур, в тому числі і моїх побратимів з батальйону «Айдар», намагаються визнати терористами. Легалізація цих мінських домовленостей і прийняття даного законопроекту в частині тому, що Росія буде визнана агресором, а цей законопроект потрібно було визнати ще в 2014 році, адже сам конфлікт і присутність військ Російської Федерації саме в 2014 році було вже доказано. Наразі, коли ми хочемо добитися мирного вирішення конфлікту, це політико-дипломатичного, визнання Росії агресором призведе, наоборот, до ескалації конфлікту. І ми отримаємо, скажімо, загострення, а не домовленість для того, щоб Донбас все-таки повернувся в Україну. І як віднесуться до цього інші країни, це Європа, якщо в разі визнання Російської Федерації вона просто закриє краники на газ, на нафту і на все інше, на транзитні наші можливості, як віднесуться до цього наші європейські партнери? Це дуже багато питань, які піднімаються. І в мене питання, чому в 2014 році все-таки не звернулися до Будапештського меморандуму, і ми не спитали у країн-партнерів і України-агресора, визнати тоді агресором і зараз питати в міжнародних інстанціях у Росії за окупацію Криму, за окупацію Донбасу, запитати Сполучених Штатів Америки і Великої Британії як у гарантів, що вони на той час, в 2014 році, зробили для того, щоб зупинити цю агресію. Наразі ми фактично, замість того, щоб іти ближче до мирного шляху, щоб до врегулювання конфлікту, ми будемо, згідно цього закону, загострювати процес. Хто в цьому процесі і веде переговори про звільнення полонених? Це знову процес цей затягнеться. Тобто дуже багато питань до цього законопроекту, який фактично не веде до політико-дипломатичного вирішення питання, а веде до подальшого загострення конфлікту. Дякую.